Вчора стало відомо, що на КПП «Лужанка» затримали заступника мера Миколаєва, який намагався покинути територію України. Разом із затриманим знаходився мер Миколаєва, якого викликали до НАБУ для проведення слідчих дій. Миколаївські ЗМІ пишуть, що посадовці їхали за кордон на відпочинок. Нещодавно Національне антикорупційне бюро 10 серпня викрило корупцію у міськраді Миколаєва. Чиновники завдали збитків громаді міста на 26 мільйонів гривень. Заступника мера затримали на кордоні з Угорщиною. Іде мова про заволодіння бюджетними коштами під час реконструкції Соборної площі у Миколаєві, коли виграла фірма, яка була вигідна спільникам махінації і виконала роботи за явно завищеними цінами. Мова йде про те, що у 2019 році департамент Миколаївської міської ради оголосив тендер на виконання робіт з реконструкції Соборної площі у місті. Слідство встановило, що заступник Миколаївського голови і перший заступник одного з департаментів міськради, зловживаючи своїм службовим становищем за попередньою змовою із 6 особами, якими виявилися директори приватних компаній, забезпечили перемогу в цьому тендері одного наперед визначеного ТОВ. І це ТОВ виконало роботи. Цікава обставина те, що детективи затримали посадовця, мова йде про Миколаївського заступника Миколаївського голови, на пропуску на кордоні України з Угорщиною, на пункті пропуску Україно-Угорського кордону. Тому можна припустити, що заступник Миколаївського голови намагався покинути територію України. Учасниками схеми слідство наразі вважає 8 осіб – заступника мера Миколаєва, першого заступника директора одного з департаментів Миколаївської міськради, директорів 6 приватних компаній, один з яких є чинним депутатом Одеської міськради. Посадовців Миколаївської міськради та 2 керівників приватних компаній затримано в порядку статті 208 КПК України. Наразі фігурантам справи оголосили про підозру. Що ж, варто сподіватись, прийде час, коли справедливість та законність стануть постійним явищем і в найвіддаленіших областях від Києва. І всі ті, хто є спільниками махінацій та схем, за допомогою яких окремі посадовці розкрадають державні кошти, будуть особисто нести відповідальність і постануть перед судом. Адже на Закарпатті бачимо непоодинокі випадки, коли працюють будівлі, які ще не введені в експлуатацію. Та наші чиновники часто прикривають свої прізвища іншими довіреними особами, які через власну неосвіченість на страх і ризик ставлять свої підписи на паперах. Саме тому часто відповідальність за обкрадання громад Закарпаття несуть лише ті, хто є пішаками у великій грі посадовців та підприємців.